Усім доброго ранку, з вами я, Вікторія. Файний ранок, і ми вчимо англійську, продовжуємо її вивчати. І сьогоднішнє дієслово to look, дивитись. І так починаємо. Перший вираз – look for, шукати. Ну, давайте візьмемо щось таке знову дівчаче, так? I'm looking for a new pair of jeans and I can't find them anywhere. От шукаю нові джинси, а знайти їх не можу. Look up – це шукати у словничку або в якомусь довіднику. Ну, я б сказала, що такий вираз навчальний. Згадую свої студентські роки, коли електронних словників ще не було, в мене були такі величезні словники, кибала, такі об'ємні, і я постійно шукала там слова і переклад. So, I don't know this word, I need to look up at the dictionary. От не знаю цього слова, треба його знайти у словничку. Третій вираз – look after – доглядати. Тобто, бачите, міняється прийменник після слова look і абсолютно міняється значення цього виразу. До прикладу, якщо ми говоримо про look after – доглядати. I have two children, two boys, and I look after them every day. Sometimes it makes me tired. Тобто, в мене є двоє синів, я з ними доглядаю, іноді це втомлює. Четвертий вираз – look at – дивитись на, просто дивитися або любуватися і так далі. До прикладу, oh my god, my hair is terrible today, don't look at me. Сьогодні моя зачіска просто жахлива, будь ласка, не дивись на мене. І останній, п'ятий вираз – look through – розглядати. Знаєте, в мене є такий період прокрастинації. Що це таке? Коли я заходжу в бібліотеку, я сама, і я look through the books – розглядаю книжки. So, I really enjoy looking through the books in the bookshop. Я справді обожнюю розглядати книжки, коли я в книгарні. Це для мене такий спосіб релаксу. And I recommend you to do it as well. Рекомендую теж вам так спробувати. Отож, вивчайте англійську разом з файним ранком, пийте добру каву, надсилаємо вам тільки позитивні емоції і гарного всім дня!